проїхав. Так що давай, монітор небо, якщо що, то маякуй мені. Я дуже швидко доїду. Все, повертаємо на позицію. Привіт, привіт, привіт. Забили, ну, чистий, у нас лайк. На пару слов. Старший повар дає команду, що все готове, їжа розфасована, шукаємо медика. Медик приходить, робить бракіраж, дає дозвіл, все, приїжджає машина, все загружається в машину і на позицію. Повірте, дуже смачно. Сьогодні готує. Молодець. Я вже на гречку так косив. І на салатик свіженький такий. Щоб ось так вже оттуда наїлися. Да. Да. Ну так, да, бо важко працює в нього. Така наша. Я сам знаю, я б теж був на бойові. В прошлому році з самих перших днів. Ну, зараз забезпечення, ну, питань нема. М'ясо, риба, консерви, ну, все це. Овочі, фрукти. Буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати своїм життям, але все одно хлопці голодними не бувають і постійно їжа їм підвозиться 3 рази на добу. Хоч це буває і неможливо підвести, але все одно ми знаходимо цю можливість і завозимо.